Документ, який консолідує харківський бізнес та владу. Чому підприємцям потрібні бізнес-асоціації і як вплине на розвиток економіки регіону відкриття центру підтримки бізнесу. Електронний кабінет, електронна перевірка та електронний документообіг. Як реформа Державної фіскальної служби змінює стосунки бізнесу та податківців. Магазин на дивані. Чи зростають в Україні обсяги електронної торгівлі? Що купують в інтернеті українці? Документ, який змінить обличчя харківського бізнесу та сприятиме розвитку економіки регіону. Підписано тристоронній меморандум між Харківською обласною адміністрацією, Центром міжнародного приватного підприємництва та Асоціацією приватних роботодавців. Співробітництво Харківської області з Американською торговою палатою. Як це вплине на розвиток економіки регіону. Підтримка бізнес-асоціацій та підготовка лідерів цих організацій. Чому бізнесу необхідно об'єднуватись? Меморандум этот готовился приблизительно полгода. Мы очень рады, что САИП, сокращенная организация, которая представляет некоммерческий департамент Американской торговой палаты, будет сотрудничать с Харьковской областью. Меморандум предполагает развитие трех направлений. Первое – это развитие предпринимательства в регионе через поддержки бизнес-ассоциаций. Второй пункт – это развитие демократических процессов, устойчивого развития экономики в области. И третье – это поддержка инициатив, связанных с борьбой с проявлением коррупции в сфере развития бизнеса. Этот меморандум позволяет нам надеяться на то, что в Харьковской области будет реализована программа САИПа, выпускником которой я сам являюсь. Она нацелена на подготовку лидеров бизнес-ассоциаций для формирования устойчивой сети бизнес-ассоциаций в регионе. Это позволит объединить бизнес и более эффективно решать его проблемы. Плюс мы очень заинтересованы в инвестициях международных доноров, и наше содействие с областной администрацией позволит таких доноров привлекать более эффективней для развития бизнесов именно малых и средних. То, чого до цього у нас абсолютно не було. Наразі, зазначає експерт, вже створено спільний план дій, який реалізовуватиметься на території області. Проєкту з розвитку бізнес-асоціацій на Харківщині, за словами Олександра Чумака, сприятимуть також посольство Швеції в Україні та Міжнародна рада з промисловості Швеції. Уже є заінтересованість в содействии з нами Міжнародного совета по промисловості Швеції, куди входять 16 крупнейших компаній. В сентябре я тоже имел честь побывать в Швеции и ознакомиться с их опытом. Они здесь были на международном форуме, и мы уже договорились тоже о совместных действиях по реализации данного меморандума и проекта по развитию бизнес-ассоциаций. Кроме этого, на сегодняшний день у нас подтверждено, что наш проект поддерживает и посол Швеции в Украине, и посольство Швеции будет содействовать максимально по реализации этого проекта. Европейский Союз и Соединенные Штаты Америки развивают бизнес-ассоциации для того, чтобы быть уверенным в устойчивом экономическом развитии региона. Это позволяет стабилизовать экономику в Украине и в области в частности, и быть уверенным в том, что демократические процессы уже не будут иметь обратных процессов. Главным запобежником и гарантом стабильности этих процессов является именно малый и средний бизнес, как во всех развитых странах. Для того, чтобы помогать развитию малого и среднего бизнеса, необходимо его консолидировать. У нас около 120 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса в регионе, но уровень консолидации чуть больше 1%. То есть бизнес не объединен в ассоциации, которые позволяют системно решать проблемы бизнеса. Это и изменение законодательства, это и развитие конкретной единицы бизнеса, это привлечение инвестиций, это помощь продвижения на рынке Евросоюза. Все это мы будем реализовывать в рамках действия нашего меморандума и реализуемой программы развития предпринимательства в регионе. За словами Олександра Чумака, вже є план залучення інвесторів, зокрема компанії з Лондона, які готові інвестувати
у харківський бізнес. Ми плануємо розвивати співпрацю з інвесторами на базі нашого бізнес-інкубатора, який ми реалізовували разом з фондом відродження, допомагає переселенцям і ветеранам АТО. На сьогоднішній день у нас паралельно був підписаний другий меморандум з компанією Wiseman Rose із Лондона. Це інвестиційна компанія, яка заінтересована інвестувати в малий і середній бізнес в регіоні. Ми будемо на сьогоднішній день определятися з пріоритетами інвесторів, тобто які конкретні направлення вони хочуть інвестувати, розміри інвестицій конкретні, допомагати готувати бізнес-плани і виводити їх як кінчений продукт на інвестора для інвестування. Під час цього проєкту, зазначає експерт, харківський бізнес навчатимуть, як протидіяти проявам корупції та запобігати таким фактам. Визникає корупція, да, на точці контакту між бізнесом і владою. Чому? Тому що дуже часто підприємець не знає, як захистити свої права. І тому визникає можливість вирішити цей вопрос більш швидше за счет денег. Це є корупція через взятку. Ми будемо допомагати бізнесу, обучати його і ділитися кращими практиками по предотвращению таких случаев, то есть чтобы бизнес самостоятельно мог защититься от возможных рисков по проявлению коррупции в его взаимоотношениях с властью. Як змінить меморандум стосунки бізнесу та влади? Які нові можливості відкриває цей документ? І чи передбачено у рамках його фінансування окремих програм з розвитку бізнесу? Подписание меморандума очень важно и является следующим шагом во взаимодействии между областной администрацией и бизнесом, потому что мы еще чуть ранее участвовали в разработке областной программы содействия развития предпринимательства на 5 лет. Она принята 8 сентября, и очень важный момент, в разработке этой программы принимало участие 6 бизнес-ассоциаций. Это впервые, когда конкретные программы конкретных команд были включены в областную программу содействия развитию предпринимательства как часть областной программы. Более того, эти программы будут финансироваться из областного бюджета. И это позволяет надеяться, что они будут реализовываться на высоком уровне, качественно. И самое главное, у нас уже есть опыт реализации таких программ. Кроме нас, это Харьковский IT-кластер был, это Украинский союз промышленников и предпринимателей, Харьковское региональное представительство, это союз страховщиков, ну и другие компании. Які конкретно програми фінансуватимуться з обласного бюджету? Це створення єдиної обласної бази електронної для інформування підприємців о можливостях, об зміненні законодавства. Це наступна програма розширення нашого бізнес-інкубатора не тільки на переселенців і атошників, але, наприклад, на студентів і інші слої населення. Це програма льготного кредитування малого і середнього бізнесу, тобто стартапів на початок бізнесу. Это электронная рассылка бюллетня, о котором мы уже сказали в рамках электронной базы. Это выездные встречи с предпринимателями в районах, потому что мы все работаем в Харькове и не знаем, что происходит в районах Харьковской области. Там надо обязательно побывать, пообщаться с бизнесом, выяснить, чем он живет, какие у него проблемы и помочь ему их преодолеть. Поэтому все это мы будем делать в рамках этой программы. У рамках меморандуму у Харкові планується відкрити центр підтримки бізнесу за фінансової допомоги Європейського банку реконструкції та розвитку. За словами Олександра Чумака, центр має розпочати роботу вже з 1 січня 2017 року, а представництво Євросоюзу вже у листопаді. Будемо планувати конкретні мероприятия в рамках нашого меморандуму з САЙПом, і у нас буде зустріча з Європейським банком реконструкції і розвитку, де ми подали заявку на реалізацію проєкту «Центр підтримки бізнесу в Харківській області». Фактически это расширение того бизнес-инкубатора, о котором мы уже говорили. Более того, у нас есть интересная концепция, очень инновационная, которую мы будем презентовать, но пока я ее опубличивать не буду, потому что она достаточно интересная. В рамках этого центра поддержки бизнеса мы планируем проводить консультации для бизнеса, конференции, тренинги,
проводить большие конференции, где можно будет обменяться опытом, приглашать интересных спикеров. На базе этого же центра мы будем помогать готовить бизнес-планы бизнесу для презентации его инвесторам. И другие мероприятия, которые позволяют развивать бизнес в регионе для того, чтобы он стал более крепким, более динамичним, стал создавать больше робочих мест і наповнять бюджет. Виконання планів та проєктів меморандуму, коли харків'яни відчують поліпшення економічної ситуації в регіоні, як це відновить економіку і в якій перспективі? Експерти в один голос говорять, що ми зараз якраз знаходимося на дні, тобто ми упали і лежимо, в кавичках, то можна ожидать, что изменения налогового законодательства, активизация программ содействия развития предпринимательства даст свои плоды, которые можно будет увидеть уже в 2017 году. Но по моим оценкам о реанимации, достаточно серьезной реанимации развития малого и среднего бизнеса можно будет говорить через 2 года. В конце 2018 года будут конкретные результаты. Есть более, скажем так, радужные прогнозы, но я все-таки делал бы прогноз именно на конец 2018 года. То есть, скажем так, намного хуже уже вряд ли будет. Теперь все только в наших руках, насколько будет лучше и как быстро станет лучше бизнесу работать и в регионе, и в Украине. Если брать конкретно регион, существенным моментом является безопасность. Поскольку 2 года первым вопросом на региональном уровне стояла безопасность, то есть, чтобы у нас не начались события такие, как на Донбассе. На сегодняшний день с большой степенью вероятности можно сказать, что таких событий у нас не будет, потому что у нас сильное гражданское общество, у нас достаточно устойчивое, скажем так, нету дальнейшего падения экономики, бизнес начинает потихоньку оживать и развиваться. Плюс нету панических настроений, и мы уже не так пессимистичны, как были 2 года назад. Раньше мешала эта низкая активность гражданского общества. Любой инвестор, любой международный фонд, он заинтересован, чтобы было активное гражданское общество, которое контролирует власть и участвует в реформах. Сама власть не может проводить реформы, сама себя контролировать. Поскольку на сегодняшний день гражданское общество достаточно активно и по всем оценкам общественной организации занимают первые строчки доверия, в рейтингах доверия со стороны населения, то на сегодняшний день вот эти все проекты у нас начали появляться. И главная ставка – это именно на гражданское общество, на общественные организации, которые могут эти проекты реализовывать, которые готовы контролировать власть и которые готовы делегировать своих представителей для обновления власти в целом. Реформа Державної фіскальної служби, реорганізація Офісу великих платників податків на завершальному етапі. Як зміниться робота Офісу, які нові сервіси з'являться для платників податків і яких результатів від реформи очікують в Україні? Результатом реформи стане вихід на качественно новий рівень обслуговування бізнесу в Україні. Реформирование предусматривает создание на базе Офиса крупных плательщиков налогов единого юридического лица путем присоединения специализированных региональных инспекций. Благодаря этому будет создан единый центр принятия управленческих решений и контроля. Реформа центрального офиса в первую очередь она направлена на улучшение администрирования налогов и предоставление новых сервисов для плательщиков. Хотелось бы еще отметить то, что она осуществляется при поддержке Международного валютного фонда и Министерства финансов США и является с использованием лучших международных практик. Це, за словами очільниці спеціалізованої державної податкової інспекції з обслуговування великих платників у місті Харкові Галини Феденко, забезпечить єдиний підхід до усіх платників. А ще компанія-платник зможе обирати будь-яке відділення, в якому їй зручніше обслуговуватись. В ході реорганізації Офіс крупних плательщиків буде мати 5 регіональних управлінь і 9 відділень. Таким образом, плательщик сможет выбрать любое территориальное управление, в котором ему удобно будет обслуживаться. Так, в сентябре текущего года
специализированную государственную налоговую инспекцию города Харькова, пришли на обслуживание 59 предприятий Донецкой и Луганской областей. Таким образом, на сегодняшний день в нашей инспекции обслуживается 125 крупных плательщиков налогов. Приєднання до єдиної юрособи, кажуть у податковій, сприятиме тому, що скоротиться процедура адміністративного оскарження. Реформи предусмотрено сокращение процедуры административного обжалования до одного уровня рассмотрения жалоб, то есть только на центральном уровне. Для забезпечення дистанційного обслуговування платників реформа передбачає подальше удосконалення сервісу «Електронний кабінет». З його допомогою в режимі онлайн підприємства мають доступ до учетним даним, до інтегрованим карточкам по всім платежам, можуть провести сверку розрахунків з бюджетом, подати отчетність в електронному виді, зарегіструвати налогові накладні, отримати доступ до іншим електронним сервісам. Реалізовується також проект «Електронна перевірка», що є одним з пріоритетних напрямків співпраці з міжнародними експертами. У майбутньому, зазначає Галина Феденко, це дозволить проводити співставлення бухгалтерської та податкової звітності для камеральних та документальних перевірок в електронному вигляді. Стратегічний план розвитку офісу великих платників передбачає розвиток такого сервісу, як електронний документообіг. Итог даного етапу – це сокращення времени, необхідного для проведення документальної перевірки, економія затрат крупних плательщиків для предоставлення документів і повищення довіри плательщиків к фіскальній службі. Одним з найважливіших аспектів реформи, на думку Галини Феденко, є впровадження системи індивідуального супроводження великих платників податків професійними консультантами-координаторами. Одним із важливих аспектів реформи є система індивідуального супроводження, тобто закріплення за кожним крупним плательщиком індивідуального налогового консультанта-координатора. Налоговий консультант осуществляє повне супроводження плательщика – від адміністрування налога до предоставлення адміністративних услуг. В результаті постійного досконалення системи адміністрування податків у спеціалізованій державній інспекції з обслуговування крупних платників у місті Харкові досягнуто суттєве збільшення надходжень до бюджету. Бюджети всіх рівнів за 9 місяців текущого року поступило майже 13 мільярдів гривень. Це на 4 мільярди більше, ніж в минулому році. Темп росту складає 144%. В тому числі в державний бюджет поступило 12 мільярдів гривень. Темп росту составляет 148%. В местный бюджет от крупного бизнеса поступило 804 миллиона гривен. Это на 45 миллионов больше прошлого года. Крупный бизнес, наполняя государственную казну, дает нашему государству возможность реализовать социально-экономические проекты и создавать благоприятный инвестиционный климат в Украине. Електронна комерція в Україні – нові тренди. Чи зростає ринок інтернет-покупок, що купують українці? Скільки коштів витрачають на придбання товарів в інтернеті? Чи відвоюватимуть магазини на дивані свою частку ринку у звичайних торговельних мереж і надалі? Електронна комерція розвивається, як зазвичай, як і будь-який інший бізнес у нашій державі, і розвивається у тому ж напрямку, у якому і у всьому світі розвивався раніше. Тобто ми можемо бачити, що люди більш призвичайилися до покупок в інтернеті. І для цього з'являється поступово відповідна інфраструктура, що, певно, полегшує, мабуть, ці покупки. Давайте розглянемо саме, у чому цей розвиток полягає. По-перше, це розвиток поштових компаній. Можна казати про те, що у будь-якої людини поблизу роботи чи дому у пішій досяжності можна прийти забрати свій товар. Інший бік – це кур'єрська доставка. Люди, які без якихось причин не дуже схильні самі ходити забирати свої покупки, можуть отримати це прямо вдома. Це, знову ж таки, типовий світовий тренд, і ми до цього наближаємося. Є зрушення в відношенні довіри до електронних магазинів. Тому що кілька років тому можна було бачити ставлення людей, коли вони наперед мали якусь негативну думку про можливість таких покупок. Вони думали, що це або не якісний товар, або, можливо, вони не отримують свою доставку вчасно і таке інше. В принципі, можна казати, що для цього були певні причини, тому що якість роботи інтернет-магазинів та їх бізнес-процеси були на досить низькому рівні.
З тих пір багато чого змінилося. Бізнес збільшується в своїх масштабах. І, звісно, якщо це великі компанії, вони можуть забезпечувати досить високу якість обслуговування за рахунок сталих процесів всередині. Третій фактор – це розвиток банківських систем. Ми можемо казати про те, що зараз будь-яка людина з свого мобільного телефону, смартфону, може зробити платіж протягом кількох хвилин. Це, звісно, дуже змінює ринок по відношенню до ситуації кілька років тому, коли для цього треба було йти або до терміналу, або до відділення банку, що було досить незручно. Всі ці фактори, на думку експерта, свідчать про те, що ринок електронної торгівлі виходить на сталий етап розвитку. Можемо бачити ефективну конкуренцію. І коли конкуренція вийшла на етап, мабуть, боротьби за якість обслуговування та за покращення сервісу для клієнтів, що, звісно, викликає зростання попиту і зростання довіри покупців. Сьогодні до трійки e-commerce сайтів, що найбільше відвідують споживачі в Україні, входять OLX – 40% користувачів, Розетка – 32% та Prom.ua – 26%. За даними досліджень Українського торгового центру, в інтернеті витрати на покупки на Prom.ua за підсумками першого півріччя цього року збільшилися удвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тобто покупці зробили замовлень аж на 4 мільярди гривень. Середній чек становить 862 гривні, що лише на 6% більше, ніж торік. А це означає, що причиною зростання ринку є кількість замовлень, а не подорожчання товарів. Я думаю, що сегмент він буде розвиватися однозначно, тому що він має якісь певні очевидні переваги, і він має дорости до середньосвітового, як мінімум, середньосвітового розміру по відношенню до економіки в цілому. Які мають бути основні тенденції? Я думаю, що цей ринок має за своєю структурою все більш наближуватись до звичайного ринку торгівлі. Тому що, мабуть, окрім якихось товарів, які викликають певні ускладнення при виборі або доставці, так? Наприклад, свіже м'ясо, можливо, не дуже зручно купувати в інтернеті. Щодо іншого, то я думаю, що все більше людей будуть бачити можливість купити щось, не виходячи з дому або з офісу, економити таким чином свій час. І ми просто прийдемо до сучасного, наприклад, там американського чи європейського вигляду цього ринку. Якщо я не помиляюся, то близько 60% торгового обороту в Німеччині, наприклад, приходиться вже на дистанційні види торгівлі. Якщо минулого року лідером продажу в інтернеті була електроніка, то цього року ця категорія опинилася аж на 4-му рядку. На ці товари за півроку здійснено 456 тисяч замовлень. А найбільший попит серед онлайн-товарів має одяг та аксесуари – понад 1,3 мільйона замовлень. Одразу за ними йдуть товари для дому та саду – понад 700 тисяч замовлень, та товари для краси і здоров'я – понад 530 тисяч замовлень. Також до десятки лідерів потрапили товари для дітей, автомототовари, продукти харчування, мобільні телефони та аксесуари до них. Prom.ua за рахунок найбільшого асортименту став своєрідним барометром, що відбиває тенденції розвитку усієї електронної комерції. Чи не призведе розширення e-commerce до зменшення ролі традиційних маркетів? Я думаю, що вона, мабуть, не буде особливо скорочуватися, я думаю, що вона буде залишатися в якомусь об'ємі і, мабуть, може змінювати специфіка, тому що окрім балансу між електронною комерцією та якоюсь фізичною, офлайн-торгівлею, також змінюється баланс професійного-непрофесійного вживання певних товарів. То якщо для України зараз є схильність до того, що звичайна людина, яка не є професіоналом в цій сфері, тим не менш купує будівельні матеріали, автозапчастини і таке інше, то споглядаючи на країни з більш розвиненою економікою, з більш розвиненою системою розподілу праці, ми бачимо, що це є не характерним. Тобто кількість людей, скажімо, фанатів цієї справи, які, наприклад, самі роблять себе ремонт, їх кількість невелика, і це
швидше хобі, ніж потреба. Так? І, звісно, що такі покупки частіше вже роблять професіонали. В Україні також ми бачимо зміни в цьому напрямку. Проте, я думаю, що цей ринок ще буде довго рухатись далі. Тому супермаркети, я думаю, таки залишаться. Але, мабуть, будуть змінювати формат. Якщо це, наприклад, будівельний супермаркет, те, що ми можемо бачити за кордоном, то він більше має ухил не до якихось важких будівельних матеріалів, так? Там, мабуть, не можна буде купити якийсь там бордюр або якісь бетонні плити, але проте там буде збільшуватись асортимент якихось товарів для домашнього господарства, для якогось, може, для якогось дозвілля. Тобто для того, щоб людина могла просто прийти купити те, що їй подобається для душі, а не для якихось практичних цілей. За оцінками експертів, роль маркетплейсів в e-commerce суттєво зростатиме й надалі. Для більшості підприємців вони стануть основними каналами збуту. Підприємці намагатимуться продавати там, де вже є покупці на маркет-майданчиках, а не займатися залученням покупців на свої окремі сайти. Є зміщення сегменту електронної комерції до все більшої кількості маленьких підприємств. З чим це пов'язано? З одного боку, вартість розробки там більш-менш сучасного і ефективного інтернет-магазину, вона збільшується, тому що рівень технологій, які задіяні в цьому процесі, він також збільшується. Але з іншого боку, порог входу стає все меншим. Що я маю на увазі? Наприклад, розробка великого інтернет-магазину на кшталт наших лідерів ринку коштує мільйони доларів. І ці гроші, мабуть, небагато людей готові витратити. Але зробити найпростіший сайт для того, щоб продати якийсь продукт, який ви виробляєте самі, людина може навіть самостійно, майже без сторонньої допомоги на якихось стандартних платформах. І це вже працює. Особливо, якщо ваш товар є унікальним, або ринок цього товару в інтернеті ще не дуже сформований. Тобто ми можемо бачити, що, наприклад, якісь маленькі сільгоспвиробники вже навіть продають свою продукцію, при тому, що не мають якихось великих компетенцій в інтернет-торгівлі. І таким чином не тільки розвивають ринок навколо себе, не тільки забезпечують самозайнятість, а ще й відкривають для себе якісь нові обрії у розвитку і у своєму, скажімо, інтелектуальному сенсі. Думаю, що це чудово, і думаю, що це нам дасть якийсь прошарок людей, які мають вже іншу психологію. Психологію людей візьми і зроби. Я думаю, що це дуже важливо для нас всіх.